Доброго часу доби. Давно я не записував відео, тому що був трішки зайнятий роботою. Були сімейні обставини, з яких я не зміг записати відео. Зараз прийшла весняна пора. Кактуси ще я не виводив, зимовки вони стоять, тому що теж немає часу. Декілька разів там поливав, але вони ще повноцінно не були политі. Бутони є, переріз нових колючок є, але ще повністю не проливав. Не обробляв від шкідників, не обробляв від гнилі, нічим ще не пшикав. Але час від часу заходжу я на сайт Київ Кактус і читаю інколи там повідомлення, теми нові. Завжди слідкую, завжди я там буваю, майже кожен день. Ось випадково побачив, що там віддавали рослини, тому що людина не могла з ними подружитися. Я написав, і людина мені на наступний день їх відправила. Тому зараз буде розпаковка рослин, котрі відправили. Все, дивіться, класно упаковано. Перегородочки, папір. Людина, видно, старалася. Скотч. Я так розумію, воно запаковане з горщиками. Будемо дивитися разом з вами. Котрі кактуси тут я вже не пам'ятаю, тому ми зараз побачимо їх разом. Ви разом зі мною. Так. Мамілярія містакс. До речі, в мене такої немає. У мене взагалі мало мамілярії, хоча цей рід один з найбільших. Ви знаєте, яких кактусів в мене багато. Їх озвучувати тут не бажано. Ох, та ви що, дивіться, яка красавиця. Правда, вона пішла в різ, я так розумію. Але дивіться, яка гарненька дівчинка. Не буду її повністю розпаковувати. Ось такий вигляд вона має. Знаєте, що саме головне? Саме головне не подівати бірочки, щоб потім не було проблем з опізнанням. Так. Ехіноцереус. Ехіноцереус. Ехіноцереус я люблю. У мене ростуть мої з першого посіву навіть. Від насіння від ехінокактуса, то вже. Чи ереокактуса з Київ кактус. Там він на 10 Миколая теж видавав. До речі, у мене два штучки все-таки живуть, ростуть. Правда, вони маленькі ще, але досить-таки нормально живуть. Так. Ось два таких ехіноцереуса ми маємо. Звісно, який це вид, я не узнаю зараз. Будемо гуглити, будемо писати в групах, будемо дізнаватись. Хавортія ретуза. Це, напевно, дітка. Хавортію ви всі знаєте. У мене хаворті були. Зараз теж там трошки є. Ось яка красива малютка. А? Простота і красота. Ой, тут там щось таке велике є. Так. Так, так, так. Люблю, коли люди гарно запаковують посилочки. Видно, що з душою. Відчувається одноразовий стаканчик. Так, да. Я його, походу, вже перевернув. З нього буде висипатись. А, він тут двійний. Це теж мамілярія. Мамілярія. Вид забув. Ну ви зрозуміли, по вигляду її досить легко опізнати. До речі, дивіться, яка цікава бірочка. Зубочистка і папірець. Так, продовжуємо далі. Теж в двійних стаканчиках, зверху і знизу. О, це якийсь ехіноцереус. Навіть дивіться. Лемероцереус. Я зараз спробую розпечатати, щоб показати, бо досить цікавий на вигляд.
Цікавий. Такі дуже на сервісу мені подобаються. Та подивіться, який він шикарний. Все, йде далі на базу. На підвіконня. Так. Наступна рослинка. Щось у нас крупне. Я, здається, дивився оголошення, це, і там було багато мамілярій. Да, це теж мамілярія місця, це така сама, як і перша. Тільки ця, напевно, більш така кучніша, має правильну форму. Ох, падлюка колиться. Так. Матрьошка. Відкриємо матрьошку. Бачите, яка маленька коренова досить великої такої рослини. І це нормально. Цікавий екземпляр. Відставляємо його в сторону. Так. Опунція. Ого, опунції. Огурці опунці. Будьте обережні, коли працюєте з опунцями. У них маленькі дуже такі глухілдії, які потім дуже важко діставати з рук. Ага, мікротазія збіла. Думаю, ви зрозуміли. Да, вушка, вушка там. Ставимо в сторону. Так. Ечеверія. Сублес есіс ілі ліла ціна. Ну це геть для мене назва нова, тому що я не по бурянцях, я більше по полючках. Але все-таки цікаво. Ось така маленька декоративна рослинка. Часом вона мені нічим не відрізняється від більшої чевері. На перший погляд вони для мене всі однакові. Різниці в них не бачу. Красила овата корал. Ну, такі рослинки в мене є. Ростуть. Чудово ростуть. Я їм роблю прищіпки кожну весну. Вони мають в мене декоративну форму. Типу бонсай. Їм вже там роки 3. А вони більше 5 сантиметрів не виросли. Так. Тут щось цікаве, це може бути якась крістата. Бо досить така цікава форма. Опунція мікродайзис. Мікродайз. Ага. Така сама, тільки більшого розміру. Зараз ми вам її покажемо. Це така, яка найчастіше продається в епіцентрах. Це кактус дамський угодник. Вони його тільки бачать, все, біжать і купляють його. Адже це кактус заячі вушка. Так, тут щось цікаве. Це, можливо, якісь навіть навіть сіянці. Йдемо дивитися. Да. Так, це в нас мамілярії. Мамілярії проліфера, наче, ну не похоже, ну щось геть цікаве. З них вже випадають голочки. Будемо дивитися далі, що воно таке. Так, опять наступний скачок. Це опять такі або сінці, або надітковані рослинки. Це в нас екіноксиси. Ох, у мене вже їх є. Штук 300, навірно, росте. Як не можуть вирости. Падлюки ростуть довше, ніж, інше, ніж решта кактусів. Мамілярія містокс. Це така сама, як і та. Як і решта дві, які були перед цим. Ось така мамілярія, з такого вигляду. Маленьке, симпатичне чудо.
Ставимо її далі на підвіконня до решти її друзів. Тепер пішли в хід крупняки. Тут наче якась рослинка, але не кактус. Або набор рослинок. Або борщ. Ага, ахінопсис. Просто ахінопсис, і він не відчувався. Ось такий ахінопсис з дітками. Досить гарний. Пані Вікторія використовує такі на прищепи. Прививає на них свої астрофітуми. А мої поки ростуть. Поки що я їх не ріжу. Ще не дійшов до цього. Прививки максимум, які я робив, це на апрельський обсіс. І ще в мене підростають поманенсіси там трохи. І юзберіті. Такі, що вже можна черенкувати від Леоніда Козака. Можливо, можливо, друг я буду цього літа, точніше, черенкувати. А то весна проходить, а в мене руки не доходять. Ну це ви поняли, хто це? Це кактус всіх кактусів. Грузоні, хінокактус грузоні. Здається, ще магазини. Так, він скинув коріння, коротше. Цей красавчик в мене буде рости на вулиці. В мене через деякий час буде теплиця. І вже зроблю огляд своєї першої теплиці. І покажу вам всю свою колекцію. Це дивіться, який красавчик. Він в мене буде мешкати на вулиці. Так, в принципі, все. Всі рослинки ми дістали. Ось така бірочка. Хінокактуса була. Дякую. Дякую учасникам Київ Кактуса, що вони підтримують українських кактусистів. Допомагають не тільки словами, а й рослинами. Під час війни дуже багато людей залишилося без рослин. А наші добрі товариші завдяки залюбки допомагають відновити колекції. Ось так. Дякую всім за увагу. Бажаю мирного неба. До побачення.